Министерство информационной политики Украины за 2 недели составит список антиукраинских сайтов для инициирования их закрытия. Глава ведомства Юрий Стец сообщил, что собранные материалы передадут в суд для принятия окончательного решения. 25 февраля президент Украины Петро Порошенко ввел в действие решение СНБО о доктрине информационной безопасности Украины и утвердил доктрину. Согласно документу, служба безопасности проведет мониторинг местных и иностранных СМИ и сетей интернет с целью выявления угроз национальной безопасности Украине в сфере інформації. Спокуса була у Віктора Федоровича, і він це робив, використовуючи прокуратуру. Йому не потрібно було доктрини, міністерства, нічого. Він просто дзвонив Шонці і казав, піди там і забери у того медіа, того журналіста, навчи, як правильно жити, в лапках. Тому це не залежить від документів чи табличок, це залежить від людини, наскільки вона готова або не готова робити чесно свою роботу, порушувати межу, де інформаційна безпека і свобода слова.